Депутати обласної, районної та міської рад від партії «Фронт змін» на Майдані Шевченка у надвірні провели зустріч із громадськістю міста. Заслухали звернення громадян. Свідком зустрічі був Володимир Борис. Політична партія «Фронт змін» перебуває у позиції до чинної влади і пропонує альтернативні кроки розвитку України як демократичної держави, країни для всіх людей, а не для купки наближених до влади осіб. 21 листопада на Майдані Шевченка під час чергової акції «Фронту змін» обговорювались гострі питання, тривав процес підписування людей під листівками «Україна проти Януковича». У розгорнутій палаці юрист «Фронту змін» давав громадянам консультації, а також депутат обласної ради Юрій Дерев'янко, голова районної організації «Фронт змін», голова районної ради Василь Попович та інші депутати приймали запити людей до народних обранців. Пенсія занижена в нас. Я на заводі працював 30 років, а 40 хвилин загальний стаж. В різних роботах, зриву власних. Пенсійний фонд саме згори до низу має пряму вказівку нараховувати людям пенсію таким чином, щоб ця пенсія була мінімальною. І ми маємо велику кількість випадків, коли люди звертаються і приносять документи, пов'язані з минулим їхнім стажем робочим, з роботою. І пенсійний фонд після втручання в такі справи починає перераховувати пенсію. Тобто фактично виплачувати людям більше, чим мав би платити. Є випадки, коли без суду не обійтись. І ми маємо за цей рік більше 1100 звернень до суду, які на 95% всі були позитивними. І більше, ніж 500 людей сьогодні вже фактично отримали результат, додаткові кошти від тих рішень суду. Але якщо держава розраховує, чи чиновники, мабуть, розраховують на те, що люди, які є законослухняними, які все життя працювали, вони не можуть позиватись до суду, тому що суд психологічно для любої нормальної людини – це щось надзвичайне. Тобто треба перебороти в собі психологічну межу переступити, щоб піти до суду. Але якщо держава нас сьогодні всіх і вас, це наші батьки, це наші діди, які сьогодні знаходяться на пенсії, які сьогодні тієї пенсії не можуть навіть скористатись, щоб заплатити хоча б за ліки, які потребують. Іншого варіанту, чим звертатись офіційно до тих органів, які за законом зобов'язані нараховувати і оплачувати ту пенсію, яку людина заробила, немає. От. І тому просто звертайтесь в приймальні наші громадські, приймальні депутатів, які тут перед вами стоять. І ми будемо відстоювати ваші інтереси, виходячи з кожної конкретної ситуації. Громадяни міста, зокрема і пенсіонери, у своїх запитаннях підняли багато соціальних питань, які їх тривожили. Говорилось про заощадження людей, які пропали на ощадкнижках, про низькі пенсії, про невиплату грошових доплат дітям війни, і про податковий кодекс, і про газові проблеми в Україні. А також люди жалілись на низку проблем особистого характеру. Всі підняті громадянами питання, звичайно, потребують серйозного опрацювання у приймальнях партії «Фронту змін», підкреслив голова районної ради Василь Попович. Ми тут зібралися для того, щоб зараз в цей момент і в цю мить вирішити ваші питання і ваші проблеми. Є порядок, але для того, все-таки я вас прошу, якщо у вас є якісь питання, якісь є дійсно проблеми соціального характеру, побутового, іншого, ви можете звернутися. У нас діє офіс «Фронту змін» буквально рядом в цьому будинку. Далі, недалеко працює приймання фонду Юрія Дерев'янка. І в приміщенні районної ради є мій кабінет, в якому я працюю. У мене нема приймальних днів. Хто коли приходить, звертається, ми обов'язково приймаємо і пробуємо надати не тільки консультативну допомогу, але сприяти у вирішенні питань.